12 березня виповнюється 100 років з часу заснування організації «Дівчат-скаутів Америки». За 100 років вишкіл у цій організації пройшли понад 50 мільйонів жінок. На сьогодні в її лавах нараховується 3 мільйони 200 тисяч дівчат і жінок. Мета цієї установи – виховати у дівчат сміливість, впевненість у власних силах та характер. Як працює ця організація та що приваблює до неї дівчат, розповість Андрій Годованець. Пісні, ігри, заняття спортом. Це лише невеликий перелік заходів, які пропонує своїм вихованцям американська організація дівчаток-скаутів. За останні 100 років ця частина діяльності руху практично не змінилася, що дуже подобається 10-річній Кесіді. Плаваємо на каної, ходимо у походи, співаємо і таке інше. Вона вже навіть отримала кілька відзнак умілості за досягнення нових знань. Коли йдеш у похід, то отримуєш різні нашивки за вміння приготувати їжу, прибирання, оскільки все доводиться робити самим – готувати, подавати. Звичайно, що діяльність скаутів не обмежується тільки заняттями на свіжому повітрі. У 21 столітті скаутський рух намагається допомогти дівчаткам також з вибором професії. Дівчата повинні проводити інтерв'ю з людьми різних професій, наприклад, кураторами музеїв тощо. Ми багато їздимо, займаємося волонтерською діяльністю, усім, що допоможе дівчатам при вступі до коледжу. Організацію дівчаток-скаутів у США заснувала Джулієта Гордон-Лоу у 1912 році, кілька років після створення руху хлопчиків-скаутів у Великобританії. Сьогодні організація об'єднує понад 10 мільйонів дівчаток у 145 країнах світу. Лідія Сото-Гарман, виконавча директорка організації дівчаток-скаутів у Вашингтоні, розповідає, що 100 років тому рух мав чимало опонентів. Було багато людей, які вважали, що дівчаткам досить того, аби вміти варити і займатися господарством. І тут ця жінка розповідає про якісь походи. До столітнього ювілею організація випустила чимало сувенірів, які можна придбати у подарунковій крамниці. Усе ж найкращою рекламою для руху є самі дівчатка-скаути. З наближенням річниці ми намагаємося використати кожну можливість, щоб надихнути нове покоління дівчаток стати лідерами, оберігати довкілля, допомагати іншим, бути чуйними, любити свою батьківщину. Це цінності, які ми сповідуємо і повинні підтримувати. Жінка переконана, що організація, попри свій столітній ювілей, не втратила актуальності, а значить, буде рости і розвиватись. Андрій Годованець, «Голос Америки».